Активна громадянська позиція, бажання справедливості і однодумці. Зазвичай цього достатньо, щоб вийти на мітинг, акцію протесту, демонстрацію та відстояти свої права. Вдумайтесь, в Україні щодня десь відбувається мітинг. У якому місті, хто від кого та навіщо вимагає змін? Почуйте голос громади. Хочеш купити хліб – йди пішки за 10 кілометрів. На Дніпропетровщині обурені селяни перекрили дорогу. Ви тільки уявіть, жителі 6 сіл Боровківського району більше півроку без громадського транспорту. Люди бідкаються, чиновники їх лишили відірваними від світу. Мені у голову не вкладається, як у 21-му сторіччі, щоб купити ліки, хліб. До райцентру треба пішки йти десятки кілометрів. З села не їздить жодний автобус. Громаді вже терпець увірвався, організували акцію протесту. Послухаємо селян. Ні в ту сторону не виїдеш, ні в цю сторону не виїдеш. Чим поїхати? Немає чим. Хоч вертольот визивай. А от зараз подивіться на пані Любу. Їй 80. За своє життя, каже, вперше вийшла на протест. Вона, як і тисячі селян, не може дістатися до лікарні. Кілометрів 25, а немає чим. Акція тривала від ранку. Протестувальники не пропускали фури та авто. На дорогу з чиновників до них не приїхав ніхто. Щоправда, на голос громади відреагували з чиновницьких кабінетів. Пояснили, раніше раз на день з села їздив автобус, а тепер через вщент розбиту дорогу та навалу пільговиків скасували маршрут. Прошу пряму мову. Невигідно. Немає пасажиропотока, який би за... покривав збитки. Бажаючих здійснювати ці перевезення мало. Ремонтувати дорогу цьогоріч чиновники не планують, тим часом селяни попереджають. Влаштовуватимуться нові акції протесту, поки не поставлять на маршрут хоч один автобус. Перекрили дорогу і у Тернополі, одночасно у трьох місцях. Біля обласної ради, прокуратури та паралізували рух на міжнародній трасі, дорогою на аеропорт. Сотні обурених тернополян організували пікети. Ось подивіться на екран. Стоять з плакатами. «Збережіть унікальні школи мистецтв, зупиніть незаконні дії обласної ради». Громада вимагає не закривати популярну у місті дитячу школу мистецтв. Вчителі, учні, їхні батьки та просто небайдужі люди від прокуратури на вулиці Листопадовій вимагають провести розслідування. Кажуть, школа у центрі міста. Нещодавно поряд з нею з'явилася багатоповерхівка. А зараз чиновники хочуть відтяпати ще одну земельну ділянку. Наші діти там вчаться, наші вчителі там вчать і розробляють ці програми унікальні, яких більше в Україні немає. І нам вирішувати, куди нам заводити дітей. Ми обрали цю школу. В облраді відреагували на пікети місцевих жителів. Чиновники запевнили, що школу мистецтв лишень об'єднають ще одним навчальним закладом. Людей попросили не панікувати, запевнили, школа залишиться комунальною власністю і працюватиме як зазвичай. Наступна, як на мене, незвична історія з Києва. Річ у тім, що там люди вийшли на мітинг за традиційні цінності. Вигукували, українська родина – це жінка плюс чоловік. Особисто я не одразу зрозуміла, навіщо і чому саме зараз люди вийшли мітингувати, та потім вони самі все пояснили. Виявляється, напередодні на сайті президента зареєстрували петицію на захист традиційних сімейних цінностей і припинення пропаганди ЛГБТ. Коли ж вона набрала понад 23 тисячі підписів, її сайту видалили. Мітингувальники зібралися під адміністрацією президента України і вимагали поновити петицію. Ми проти того, щоб розвивалася тематика і пропагувалася гендер, коли вже дітей вчать, що це нормально насправді змінити стать. І цей голос громади почули. 1 квітня того ж дня, коли пройшов мітинг, петицію на сайті президента поновили. Ініціатива вже набрала 26 тисяч підписів з необхідних 25. І насамкінець скажу, становлення громадянського суспільства важливе завжди. Але не варто забувати, що ваші права закінчуються там, де починаються права інших.